Коротше, дорогі друзі, починаємо відос, але трішки незвично, тому що ми одразу... Зараз достанемо. Ого, риба! З перших секунд відоса вже є риба. Чувак, ти її запутав. Я ж кажу, що достану карась. Ну, дай мені. Цей, та подожди. Йо. Карасик. Покажи, як... покажи його ще. Карасик. Пацани, 300-грамовий, йо! По ладошку, це хана, пацани. 400 грамаш? Дякую за, давай, йди. Та я шучу, конечно, чувак, ти що граєш? Ти знаєш, що це за 400 грамові які? Куди ти так набюрив? Ми зараз звідси вимити, розбійник. Подожди, що... Ай, тихо. Почекай, зачекай. Карася впіймали. Та він також сухаря. О! Хорошо, карася впіймали. Що, ти крутий, як думаєш? Це Димон Денисенко, підписуємось на його канал, посилання все в описі. Бивший лайзер. Ще карася впіймав, йо! З перших секунд піймали рибину. Коротше, оця людина ще спіймала. Що ти спіймав? Ще одну рибу. Як вона називається? Карась, у мене ще він клює. У нього ще клює. А поки він ще не монстр. Монстр, дві риби. Ух. Так, ну зараз я їх всіх випустю, як зазвичай, так, хай біжать. Ну що, далі працюємо, далі. Далі будемо зараз займатися рибалочкою. Навіть, можливо, я колись буду сьогодні рибачити, але це не точно. Рибачити. Давай зараз також спробую щось спіймати, але це, мені здається, нереально буде. Стимо зараз рибачимо. Так що ось. І, клює! Охо! Скажи, що ти не сиди. Клює, да? Найди рибу. Ага, блін, ну це пранк. Йо. Я хотів тебе... Так, ось цей блок брав за 100 гривень. Хоп! Це та, там інша удочка на що? На червя? Угу. І пацани піймав, чекай, диви. Йо! Капець! Три карася. Так, погнали. Розкидай. Уха, це жесть. Вау! Коротше, ось я записую в телеграм-канал, піймав рибу і відповідаю. Він піймав, я доказую. Я кажу йому тягнути. А це що, контент, да, типа? Молодець, молодець! Піймав одну рибу ще, коротше. Той, хто підписаний на мій телеграм-канал, вони вже все знають. 4 риби тепер у нас, все. Залишилась одна, і ми задачу на сьогодні виконаємо. Давай ще раз, коротше, я тебе відвечаю, зараз ще я просто раз. Ще піймаю. Ще раз хочеш? Звісно. Заморовуюсь. Звісно, заморовуюсь. Коротше, ще одну рибу піймали. У нас вже 5 рибин. А з цих 5, ти що? А 5 клює? Так. Да. Вон, зараз я вирубаю запис, і тоді подивимось, піймає щось чи ні. Все, погнали. Нормально? Так. Да. Знімаєш? Рибачок. Сидимо, ждемо рибу. Скажеш, кого тягнуть. Так, пранк на другому, пацани. Клює? Серйозно? Молочок у тебе? У мене поки що немає. І риба. Друзі, там на боді контрнаступ іде, дивіться. Так, ось мій третій карасик. Паруку. Чек. Паруку, я випадково витягнув якось так. Ну, почти паруку. Що ти скажеш зараз? Що ти скажеш? Молодець. Я взагалі там випадково туди кинув і витягнув якось так. Так що, якось отак. Все, кинув? Так, тільки стоїмо кидаємо, тобі треба ще червяти. Який скажеш? Ух, рибак! Що, нормально? Молодець! Покажи ще. Це маленький, це пупсик. Ну нічого, зато рибина ще. Сьома, так? За 5. Чек, офігеть.
Тепер у нас 8 риб, ви представляєте, 8 риб. Якщо ми до сьогодні вловимо 10 риб, ви повинні підписатися на TikTok канал Альфа-блогера. Да. Стопудово. Коротше, ось ще одного піймав. Це вже я піймав. Да. А потім оцей кіберспортсмен зараз ще піймає щось, напевно. Коротше, ось такого карасика піймали. Ось, коротше, да, як бачите, зараз будемо скидати. Коротше, ось піймав ще одну рибинку. Ось вона. Все, кидай. Пуф, туди, на базу. Так, не пройшло і хвилини, а вже ще одна. Чек. Що, Дімон, що ти скажеш? Твої слова. Мене клює. А мені хто допоможе? Я її знімаю і тримаю. Зараз, дай, я тебе вилову. Та тебе не ви... Ладно, ти красавчик. Чувак, я предлагаю відпустити. Давай. Давай, знімай її. О, так це хорошенький. Наїсися, та? Добрий. Це хорош. Жабу? Хорош, туди. Це 10 рибин у нас є. Ура. Все, погнали далі. Дорогі друзі, на цьому наша рибалка підходить до завершення. Ми вже спіймали аж цілих 9 рибин. На жаль, ми спіймали 10, але мій оператор Жоль трішки, так скажімо, прикольнувся, і одна риба втекла. Якось так. Ось, покажи, скільки у нас реально рибин є. І сюди. Покажи цю кількість. Бачите, скільки там рибин? Щоб не казали потім, що ви рибачити не вмієте.